Головні нафтогазові новини тижня від компанії New Folk NKCM. ДТЕК «Нафтогаз» придбав і застосував унікальну безкабельну систему для сейсмічних досліджень. Нафтогазовий бізнес ДТЕК продовжує інвестувати в розвиток газовидобутку навіть під час війни. Компанія придбала унікальну для України безкабельну систему для 3D-сейсмічних досліджень. Система вже застосовується для польових робіт. Система Strite має 30 тисяч датчиків та дає змогу проводити дослідження у водному середовищі. Це єдина в Україні система із подібними характеристиками. Фахівці ДТЕК «Нафтогаз» після додаткового навчання в Норвегії застосували систему на одному з родовищ в Полтавській області. Проведені польові роботи підтвердили суттєві переваги системи Strite над класичними кабельними. Зокрема, для розгортання системи в полі потрібно в 2,5 рази менше персоналу та можна обійтися без важковагової вантажної техніки. Щодо інших новин тижня. «Укрнафта» почне споруджувати нову свердловину на північному сході власним верстатом. «Укргазвидобування» запустило ще дві свердловини, що дають 550 тисяч кубометрів газу на добу. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш інстаграм, ютуб та фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.